В Україні незабаром змінять тарифи на електроенергію для населення. До 1 липня діє ціна 1 гривня 68 за кіловат-годину. Міністерство енергетики анонсувало оновлену постанову. За словами міністра Германа Галущенка, споживачам до 100 кіловат-годин зменшать тариф на електроенергію. Як змінять ціни та скільки заплатимо? Сьогодні у ток-шоу «Акцент» на НТН. Світло як елемент розкоші. Нова ціна з 1 липня. Скільки заплатимо? Та чи може держава зупинити тарифний стрибок? Сценарії подорожчання та варіанти виходу з тарифної кризи. У ток-шоу «Акцент» о 23:00 на НТН.